0800-305-048. Я нагадую, що в нас незмінні номери телефону, за якими ви можете долучитися до обговорення надважливих тем для одеситів і поставити питання нашим гостям в прямому ефірі. Тож, ти завжди будеш відповідальний за того, кого приручив. Цей вислів з повісті «Маленький принц» французького льотчика і письменника Антуана де Сент-Екзюпері сьогодні досить часто використовується, коли йдеться про тварин. Останнім часом все частіше в новинній стрічці з'являється інформація про появу чергового шкуродера або жорстоке поводження із братами нашими меншими. Чому тварин часто використовують із корисливою метою та які нововведення чекають на власників чотирилапих, обговоримо сьогодні в студії. Поруч зі мною Вікторія Казаченко, це волонтер, та Анна Мало, це адвокат. Вітаю вас. Отже, за даними волонтерів, за останній рік вони зафіксували множинні випадки жорстокого поводження із тваринами. Головною проблемою називають бездіяльність поліції та ігнорування таких подій. Лише коли приїжджають активісти, волонтери, преса, тоді поліція починає діяти. Навіть коли зібрані всі докази, написані заяви, ці справи лежать в ящику, і ніхто їх ніколи не доводить до суду. Ну от волонтери, зоозахисники, небайдужі одесити неодноразово виходили на мітинги проти бездіяльності поліції. Відтак в лютому влаштували акцію після побиття хаски в Холодній Балці. Чоловік побив граблями собаку, нібито через вбиток домашніх птахів. У тварини була роздроблена щелепа, ветеринари діагностували перелам кісток черепа. Під час акції збирали підписи під зверненням, що згодом передали в поліцію. І от стосовно винуватця відкрили дві кримінальні справи за жорстоке поводження із тваринами та умисне тілесне ушкодження. Ну, от, втім, до суду справа так і не дійшла. І от мене запитання, Анно і Вікторія, до вас. Чому поліція нічого не робить? От через що існує ось така бездіяльність правоохоронної системи, на ваш погляд, Вікторія? Ну, я скажу зі своєї точки зрення. Діло все в тому, що, во-первых, у нас, як правило, поліцейські не розуміють, як правильно поступати в даних ситуаціях. Починається просто вот ліквіз на ходу, ти починаєш відкривати угол, читати, зачитувати статті закону, об'ясняти їм, що вони повинні зробити. Це перше. Второе – это отсутствие базы для решения подобных вопросов. То есть у полиции нет практической возможности. Вот сейчас по новому закону они приняли, что экспертизы будут проводиться за счет полиции, а не за счет волонтеров, как это было, вот, как это сейчас происходит. То есть если тебе нужно сделать экспертизу, либо прижизненную экспертизу, то есть ты просишь деньги на Фейсбуке, вот, и оплачиваешь эту экспертизу, либо оплачиваешь из своего кармана. И самое главное, почему-то для наших полицейских, которые как бы по идее должны быть образцом нравственности, да, вот, они считают, ну что такое убили собаку, ну что такое убили кошку, что такое вывезли. Вот, то есть вот это вот, пока у них не поменяется их менталитет и их видение вопроса. Саме правоохоронців. Да. А от, власне, у мене запитання до Анни. Зробити так, аби поліція все ж таки працювала і вирішувала ось ці питання із тваринами, тому що вони дуже нагальні. Ми бачимо не тільки тварин, так як над ними знущаються, але як над ними знущаються і там, наприклад, на Дерибасівській, коли вони у спеку стоять на вулиці і невідомо, вони їли, пили чи ні. От що робити із цими питаннями? Я знаю, що ви працювали слідчим і ви стикалися із такою історією. Ну, дивіться, я вважаю, що проблема є загальнодержавницькою щодо недостатньої кваліфікації самих слідчів, самих прокурорів щодо розслідування даної категорії злочинів та адміністративних правопорушень. Перевантаженість слідчих іншими кримінальними справами. Ми знаємо, що навіть якщо відбувається вбивство людини, вибачте, його можуть недостатньо кваліфіковано розслідувати або затягувати це досудове розслідування. Що стосується тварин, то тим паче відсутня така кваліфікація. Але ось закон про внесення змін, який зараз прийнятий вже в другому читанні, він вдосконалює самі диспозиції статей. Що значить диспозиція? Тобто він, наприклад, раніше в нас в КУпАПі було вказано адміністративну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, яке не спричинило загибель, яке не спричинило ушкоджень і не спричинило каліцтва. А в кримінальному кодексі у нас була відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, яке спричинило каліцтво,
або загибель. Тобто за тілесні ушкодження самій тварині в нас фактично не було відповідальності ні адміністративної, ні кримінальної. Ось закон про внесення змін, він це питання врегулював. Також цікавим є те, що раніше не можна було притягнути до відповідальності особу, якщо не визначено самий механізм або ступінь тілесних ушкоджень. Тому що не було взагалі такого поняття, як судова ветеринарна експертиза. І воно в 2019 році внесено такі зміни до законодавства і передбачено... Про законодавство це так. Зрозуміло, і ми до нього ще повернемося, так? До його модернізації. Так. А що робити можна реально, аби поліція працювала, ну от, практично? Так, на мою думку, найбільш дієвими способами, які вже зараз існують, це, відповідно, громадськість. Ось це, що робить Вікторія, зоозахисники, громадські організації, потрібно більше привертати до цього увагу. Але також, окрім зоозахисників, необхідно привертати також увагу юристів. Тому що, коли в нас є юрист, який процесуальними засобами, які передбачені, ну, відповідно, КПК України, можна так сказати, слідкує за тим, щоб слідчий та прокурор виконували свою роботу, тобто він супроводжує дану справу, подає клопотання, можливо, якісь адвокатські запити і скаржиться до того самого головного управління Національної поліції. Тобто контролює якось цю діяльність. Тобто потрібно все ж перш за все... Ставити на контроль. Добре, а от наскільки, Вікторія, контроль допомагає? І скільки сьогодні, яка ситуація із не розкритими справами і справами, які не дійшли до суду сьогодні? Ну, от ви самі сказали по поводу ситуації по собаці з Красносілки, по поводу ситуації собаки з холодної, ну, собака з холодної балки, Маркус, він вилічен, його спасала вся страна, і, наверное, не тільки страна, і ближнє, і дальнє зарубіжжя. Його вернули хазяєвам, собака, наскільки я знаю, отслеживаю по Фейсбуку, все в порядку. Вот. А как бы наказання, естественно, ніхто не понес. Проблема вся в том, что у нас... Как правило, либо это сотрудники полиции, либо это вот сейчас я столкнулась с проблемой, это прокуратура. Они расписывают эти дела как админку, потом они протягивают время 3 месяца, да, и согласно статье 34 административного кодекса, это просто спускается все на тормозах. То есть даже административно, хотя казалось бы, ну хорошо, ладно, это административное правонарушение, это штраф. Это же штраф, идет ведь в казну страны. То есть если человек виноват, уже давайте отпустим все моральные моменты, вот, пусть он это заплатит. Вот. Даже это не происходит, как правило. Начинается затягивание, начинаются какие-то вот проволочки, и все это сходит. Поэтому процент доведения, ну, по крайней мере, по нашему городу, по Одесскому региону, он минимален. А митинги якось допомагают? Ну вот последний митинг, который вы упомянули, в феврале месяце, это был далеко не первый митинг на моей памяти под стенами областной полиции. Ну была встреча, вот я сегодня прочитала на Фейсбуке, что организация, одна из общественных организаций города Одессы проводила еще одну встречу. Но практического, опять же, все-таки решения, предыдущий глава областной полиции обещал, что будут проводиться какие-то общие семинары там, и с привлечением кино. С привлечением юристов, с привлечением зоозащитников, что будут сейчас, вот тоже в феврале это же обещалось, пока что ВОЗ и ныне так. То есть... А якщо, наприклад, там частіше проводити ось такі мітинги, воно дасть свої результати? Знаете, если уже брать, как говорится, количеством, то там, наверное, нужно стоять. Вопрос в том, что практически у всех людей, неравнодушных в этой теме, у них помимо работы, семьи, близких, у них огромное количество животных. И зачастую вот люди, которые очень хотели бы прийти там на митинг, они, очень многие волонтеры сейчас организовали мини-приюты за городом. То есть они не могут приехать. И, извините, а кто тогда будет заниматься всем вот этим гавкающим и мяукающим хозяйством в тот момент, когда мы будем митинговать? Вот. То есть, ну, не знаю, мне кажется, что все-таки уже один раз нужно сесть,
собраться какой-то инициативной группы, там раз там, в две недели или раз в месяц работать. Я даже, хотя я не юрист далеко, я для себя прописывала там, в принципе, ровно 5 позиций вот для полиции, как поступать в такой ситуации, в такой и в такой. То есть их можно обобщить, дать это в какой-то варианте памятки, и тогда патрульные полицейские не будут в 12 часов ночи звонить мне и говорить, а вот здесь бегает собака, что нам с ней делать? Ну, от, власне, якщо все ж таки повертатися до правоохоронних органів, да, прокуратури, наприклад, там, поліції, скарги якось допомагають, якщо, там, наприклад, засипати якесь відомство? Я вважаю, що так. Але в окремому кримінальному провадженні, наприклад. Тобто, не беремо просто мітинг, добре, але це проблема висвітлюється в загальному, так? А якщо конкретне кримінальне провадження і конкретно по ньому юрист звертається в процесуальних формах до тієї самої обласної прокуратури, ГУНП, слідчого, до слідчого відділення, то я вважаю, що є реакція. А от наскільки охоче юристи все ж таки беруться за такі справи? Юристи можуть братися за такі справи, але проблема в чому? Якщо, наприклад, це власник сам знущається над тією самою собакою, то його буде представляти юрист як підзахисно. Так? Тобто йому невигідно буде розслідувати, які були тілесні ушкодження, чи каліцтво з причини, чи загибелі даної тварини, чи якісь докази зібрати. А в нас дуже часто виходить так, що самі власники, або якщо це безпритульні тварини, якась людина жебракує, вона також може погано ставитись, да, до цієї собаки. То, звичайно, юриста для того, щоб розслідувати кваліфіковано і повно зібрати докази, така особа, ну, собі, ну, як, не отримає, не залучить, так? А якщо це, наприклад, власник тієї самої собаки і якась інша людина спричинила загибель даної собаки або каліцтво, то, звичайно, що такій особі буде важливим, щоб досудове розслідування завершилось зверненням з обвинувальним актом до суду. І тому вона, ну, я вважаю, якщо це власник, який любить свою домашню тварину, то він залучить адвоката, який буде представляти його інтереси, якось впливати в конкретному кримінальному провадженні на те, щоб воно розслідувалось. У нас зараз є телефонний дзвінок до студії. Давайте почуємо. Доброго вечора. Алло. Так, доброго вечора. Дякую вам, що ви долучилися до ефіру. Як до вас можна звертатися? Я пенсіонерка. У мене прибилася киска. Я її, ну, їсти хотіла, нявкала перед каліткою. Я її їсти пару разів дала, бо жалко було, вона така хороша. Ну, вона раз привела котенят. І стільки якісь коти, де вони понабиралися, вони розтаскали ці котенята. А другий раз вона ось до знову мала котенят і вже сховалася в сараї, там, де мене кури несуться, в ящику з соломою. І знову привела 5 котенят. Вони зараз, я їх вже так доглядаю, вони вже починають дивитися і будуть розлазитися. Я пенсіонерка, я не маю здоров'я за ними ухажувати. Що мені з ними робити? Ми вам дякуємо, що ви поставили це питання. Воно дійсно дуже важливе і актуальне, і нагальне. От що дійсно робити із дворовими котами? Тобто проблема більш ніж актуальна. Зрозуміло, що це є однією з візитівок Одеси, так? Ось ці коти одеські знамениті у дворах. Але що робити з цим? Наскільки я розумію, ця ситуація, я так себе предполагаю, це не город, це пригород, а в пригороді, в області у нас катастрофічна ситуація, тому що гірше, ніж в Одесі. Да. Потому что если в городе существуют волонтеры, в городе все-таки немножко как бы менталитет людей другой, в городе существует городская программа, там то, что касается стерилизации собак, то в области программы по регулированию численности бездомных животных нет вообще. И вот если бы мы жили немножко в другом обществе, вот эта женщина, которая спасла бездомную кошку, отнесла бы ее к ближайшую ветеринарную клинику, ей бы бесплатно, потому что она пенсионерка, эту кошку простерилизовали, проблемы с котятами бы не возникло. Потому что сейчас у этой доброй женщины начнется геометрическая прогрессия. Потому что 5 котят, которые через полгода начнут размножаться дальше и так далее и тому подобное. Естественно, они будут гибнуть. Но наши областные власти, они до сих пор не хотят, не знают, не понимают. Потому что я участвовала в собраниях областной экологической комиссии, я всегда задавала вопрос. То есть для них, когда начинаешь говорить о бездомных животных, такое впечатление, что ты говоришь, есть ли жизнь на Марсе. А как их зацікавити у цьому, аби вони зробили дійсно нормальну программу по стерилизации, наприклад?
А ну, донести це? Как? Ну, наверное, это должны все-таки, это должен губернатор делать, должны делать депутаты областные. Ну, добре, в нас є новий губернатор. Про нього всі кажуть, що він класний, що він людина зі стажем, що він досвідчений, що він надійний. От, власне, чи була у вас з ним комунікація? Ні, лично з ним не було, з предыдущим віце-губернатором. А от що попередній, добре, з цим не було, що попередній кажуть з цього приводу? Ми готові допомагати, ми готові робити все, що ми в наших силах, але у нас, так як всі повноваження віддані цим територіальним громадам, все це на місцях, тобто от це треба вирішити з територіальними громадами. Вот. Территориальные громады, как правило, в лучшем случае, они, ну вот то, что я беру, то, что близко возле Одессы, в лучшем случае они заключают договор на стерилизацию с одесским КП МЦЭП, вот, простерилизуют собак. А то, что, опять же, вернусь к менталитету сельских жителей, да, до них и сложнее донести, что животное должно быть стерилизовано, и то, что за ним как бы все равно нужен уход какой-то. Вот. А про кошек я вообще молчу. То есть это, ну, есть, да, есть, погибло, ну и погибло. Другая там, или пойду у соседки, возьму, вон у нее 5 котят родилось. Ну, зрозуміло. От, власне, якщо повертатися до нашої основної теми, в Одесі відомо лише про один випадок, коли справа про жорстоке поводження з тваринами дійшла до суду. Я нагадаю, що 2 роки тому суд призначив вирок 37-річному Максиму Литвину. Його позбавили волі на 7,5 років за знущання з кошенят. Зоозахисники викрили схему. Співмешканка чоловіка знаходила кошенят через волонтерів в соцмережах, нібито, аби забрати їх додому в добрі руки, а він катував тварини, викидав їх з вікон. От коли волонтери помітили, що подружжя із радістю забирала всіх кошенят до себе, просили надсилати фото, проте прохання, обвинувачення ігнорували. Ну і до того ж сусіди розповіли, що кошенята зникали майже одразу після того, як їх приносили до будинку, і було навіть кілька випадків, коли мертвих тварин знаходили у дворі. Ну і відомо, що знущання відбувалися на очах дитини, і як пізніше з'ясувалося, чоловік вже був судимий за зґвалтування та умисне вбивство. Ну а от сам обвинувачений визнав, що отримував моральне задоволення від катування тварин. От що, як контролювати ось таких людей, які беруть тварин волонтерів, начебто, аби за ними слідкувати і ростити їх, а ми бачимо ось такі історії на виході. І чи багато їх? Но, опять же, у нас принимаются прекрасные законы, ужесточается все тому подобное. Но пока у нас не будет персональной ответственности хозяина, это я сейчас говорю о нашей стране, за своего питомца, мы будем иметь вот подобные результаты. Потому что во всем цивилизованном мире уже давным-давно существует регистрация домашних питомцев. То есть я, беря эту собаку или эту кошку, беру на себя ответственность, и я, она зарегистрирована. И в случае, если с этим животным что-то происходит, я несу, если это по моей вине, я несу ответственность. Сейчас волонтеры уже изобрели, наверное, самые изобретательные люди, вот это волонтеры. Они изобрели, значит, есть черные списки, есть целые группы, где проверяют, вот у меня хотят взять котенка, ну давайте проверим по этому списку, а никто не сталкивался. То есть это единственный способ, сарафанное радио, соцсети, обезопасить хоть как-то. Вот, хотя иногда бывают и комические ситуации, но вот. Поэтому ну, сейчас это единственный способ, потому что ответственность у нас животное, это имущество. Вот. Но у нас очень интересно это имущество. То есть, как правило, наши люди воспринимают, не говорю все сейчас, но вот я сталкивалась с конкретной ситуацией, это было зимой в городе Южный, где хозяйка собаки заявила, это моя собака, что хочу с ней, то и делаю. То есть, с одной стороны, это мое имущество, мне его жалко. Причем мы пытались забрать собаку, но если это имущество, вам не надо, отдайте. Вот. А с другой стороны, ну, то есть, хочу за волосяток, знаете, как с женой, хочу за волосяток, моя жена. Вот. Поэтому пока у нас на законодательном уровне не будет это закреплено, пока у нас на законодательном уровне не будет регламентировано разведение животных, прежде всего, мы... Вот все эти законы, ужесточение, усложнение, дописывание, переписывание, это все будет борьба со следствиями, а не с причиной. А вот, власне, с юридичної точки зору, волонтери можуть при таких умовах забирати тварину у їх власників? Якщо в людини є паспорт на цю домашню тварину, і це дійсно є власність, то не можна.
Лише якщо відбувається на очах волонтерів злочин, так, жорстоке поводження, тоді викликати поліцію та фіксувати дане правопорушення, так? Ну от жорстоке поводження – це не завжди про завдання тілесних ушкоджень. В Одесі поширена експлуатація тварин для заробітку. Страждають коні, голубі, навіть змії, і все заради фото туристів за гроші. Наша журналістка Юлія Виноградова, вона вирішила здійснити експеримент і подивитися, чи багато охочих сфотографуватися із тваринами. Подробиці в нашому матеріалі. Заробіток на крові тварин. Так можна охарактеризувати тих, хто пропонує вам сфотографуватися з голубами, єнотами та навіть крокодилами на вулицях міста. І хоча експлуатація тварин незаконна в місті, є точки, де щодня заробляють на цьому гроші. Та чи контролюють це правоохоронні органи та чиновники мерії, які вже 5 років кажуть, що йдуть хрестовим походом проти фотографів. Отож, задля експерименту ми намалювали плакат та знайшли пітона. Разом із твариною та під контролем господарки на Приморському бульварі починаємо пропонувати послуги. Фото з пітоном. Фото з пітоном. Бажаючих сфотографуватись твариною так і не знайшлося. Ми змінили аж 3 локації та пробули більше години в центрі Одеси. Навіть перед самою мерією, де щоденно проходять десятки топ-чиновників і сам мер Геннадій Труханів. Ані поліції, ані муніципальної варти ми не зустріли. Лише злякана тварина, яка на перших хвилинах експерименту вже боялась йти до моїх рук. Пітон так міцно вчепився в господарку Вероніку і просто скрутився в клубок від стресу. Я і пітон конкретно понервничали, тому що йому жарко, він зараз плохо себе чувствує. К тому же, ну, змії бояться шуму і чужих людей, чужих запахів. Вот. Це, звісно, ужасна нервотрепка для нього. Дівчина стверджує, що це був перший і останній експеримент, адже ніякі гроші не варті того стресу, який отримає тварина. Хоча по центру весь час можна зустріти коней та інших тварин, які безжалісно експлуатують прямо біля мерії. Що стосується саме фотографування, то, на мій погляд, це міська влада виявляє неповагу сама до себе. Бо ще в 2013 році було ухвалено рішення міської ради нашої щодо заборони таких фотографувань. Але ніякого інтересу до того, аби це рішення працювало в місті, ми наразі не маємо. Треба, щоб хтось слідкував за цим і, відповідно, щоб було покарання за невиконання законів і підзаконних актів. І поки міська влада не слідкує за порядком на вулицях міста, тварини під кінець туристичного сезону ледь витримують спеку та такі умови. Фотографування з животними, да, от, використання в качестві фотомоделі на вулицях міста. Это жестоко по отношению к животным, потому что животные эксплуатируются нещадно. И я знаю, как это делается, я это видел многократно на протяжении многих лет. Закупают эти бизнесмены, так называемые, закупают животных весной. И они ставят перед ними задачу дожить до конца высокого туристического сезона, да, то есть там, до сентября месяца. Вот. И, как правило, животные эти гибнут в конце сезона, потому что они нещадно эксплуатируются. Та ось незабаром набере чинності законопроект 2351. І тоді місцева влада на чолі з поліцією зобов'язана контролювати та захищати тварин. Забороняється залишати тварин у салоні автомобіля при високих температурах повітря, жебракувати з ними. Тощо. Окрім того, не можна буде надавати фотопослуги з дикими тваринами, а також заборонено навмисне вбивство безпритульних чотирилапих. І все це має контролюватися згідно документом за жорстоке поводження з тваринами. До речі, з 14 років людину можна притягти до адміністративної, а з 16 років – до кримінальної відповідальності. Постраждалу тварину конфіскуватимуть, а її власника позбавлятимуть прав на утримання на 5 років. Ну, от, власне, до нас приєднується автор сюжету Юлія Виноградова, аби розповісти більше про проблему експлуатації тварин. Тож, Юлю, ти відзняла ось такий матеріал, дійсно до тебе ніхто не підходив фотографуватися, але ж є проблема, там, наприклад, на їжі Дерибасівській, ми бачимо, як часто, якщо там гуляти, наприклад, біля години, то ми бачимо, з якою періодичністю все ж таки використовуються ось ці поні там. Насправді так, дуже був важкий експеримент. Спочатку, коли мені сказали, що ти маєш взяти якусь тваринку і це зробити, я думаю, як? Як це взагалі можливо? І от під час експерименту ми просто вийшли на вулицю, і навіть маленький пітон настільки злякався. І це при тому, що ми були лише годину. І для тварини це був абсолютний стрес. А ці тварини щодня, ми працюємо ось в центрі міста, я кожен день виходжу з роботи, і, до речі, ці кадри там з пітоном, ось, як бачили на такому дереві, це зроблено мною. І моїми колегами, як того
кролика експлуатують, і достатньо багато тварин. І ця проблема в Одесі достатньо давно. І хотілося б зазначити, що дійсно ми спілкувалися із Ігорем Біляковим, із зоозахисниками, і сам факт тому, що цей закон нарешті запрацює, хоча і за 3 місяці, це справжнє диво, тому що працюючи навіть журналістом, весь час, кожен місяць можна побачити, що там знущалися над хаски, потім як дельфін кусив дитину, і ще багато-багато таких ось моментів було, коли дійсно тварини із-за того стресу не знають, як їм реагувати. І, на жаль, ніхто поки що не притягується до кримінальної відповідальності, і нарешті цей закон запрацює, і сподіваюся, що в майбутньому лише ось люди будуть розуміти, що тварини, вони мають жити в своїй сфері, тобто, що не будуть експлуатуватися, як зараз от можемо побачити під час туристичного сезону. І це, ну, насправді дуже класний такий от момент, хоча є деякі нюанси цього закону. Ось, до речі, людина, яка фотографується, вона поки що не несе ніякої відповідальності. Тобто, як кажуть, є продавець і є покупець. Так же само, і якщо вбачати ось тварин, то є ось на Приморському бульварі тварини, все одно якась людина захоче фотографувати. Якщо людина також би знала, що вона сплатить штраф за фото чи щось, я вважаю, що так і зменшилась би взагалі кількість людей, яка хотіли би фотографуватися. Ну, от, власне, ми ще повернемося до цього експерименту. Зараз до нашого обговорення долучається президент Українського Асоціації лікарів ветеринарної медицини Владлен Ушаков. Пане Владлене, ми вас вітаємо. Доброго дня, радий бути з вами разом і спілкуватися про таке важливе питання. Ми вам дякуємо, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. І от, власне, проводили експеримент, і наш журналіст, вона виходила на вулиці із маленьким пітоном, аби люди фотографувалися. От наскільки вона каже, що пітон і хазяйка так в сюжеті сказала про те, що пітон дійсно був у стресі, тому що змії вони бояться шуму. І от, власне, який же ж збиток ось ці люди, які виводять ось цих тварин на вулиці, вони для здоров'я своїх тварин все ж таки завдають якого збитку? Ви розумієте, тут два питання. Перше питання – це нашого соціального розуміння, де я, хто я і хто така тварина. Да? Тобто, і якщо ми будемо оцінювати, що тварина нічим не відрізняється від особисто від нас, від всіх живих істот, які є, то тоді все зрозуміло. Хотілося б тобі, щоб тебе водили на поводку, хотілося б тобі, щоб тебе запускали в повітря, там, як птахів, да? Хотілося б тобі, щоб тебе постійно тримали на цьому поводку і щоб ти виконав якісь кульбіти. То кожна людина скаже, що я не хотів би, щоб це було, і за рахунок цього ми могли б от такими передачами, як ваша, повністю міняти стереотипи. Тому що смішна тваринка – це за цим стоїть захворювання, за цим стоїть те, що ці тварини не живуть більше половини віку, який може прожити ця тварина особисто сама. Тобто, наприклад, якщо у тварини середній вік, в деяких, я говорю про деяких порід, наприклад, собака, да, вона може прожити як мінімум 15-16 років, то при використанні от в такому випадку вона може прожити 3-4 роки. Якщо а от, Владлене, до вас, наприклад, зверталися люди, які там знаходили цих тварин, або вони забирали їх вже з ушкодженнями, та чи вдалося вам, якщо зверталися, врятувати? Це постійно проходить в нашому, не тільки в нашому місті, а й в інших містах. Недавно ми займалися спасінням Сімби, це лев, якого готували для відправки назад в ареал. Да? Потім була ціла історія про спасіння льва з Харкова, де його забрали у людей. Потім про обіз'янку, яка теж була забрана у людей. Але це люди ті, які мають великі фінанси. І повністю потім, коли ти забираєш щось, да, у когось, ти повинен зробити краще, чим там воно може жити. Да? Тобто бувають люди такі, що заберуть, а потім буде ще гірше, чим там, де тварина жила. Тобто для цього повинна бути ціла низка
ну, то, що зараз є закон, це цілеспрямовані дії повинні піти від міста. І місцевий голова, і вся організаційна частина нашого голови повинна бачити цих тварин на вулицях міста. Я позавчора прогулювався по Приморському, були птиці, да, голуби, які там постійно стоять, і вони там. Але це теж для них стрес. Сказати, що скільки вони проживуть, ніхто не може, тому що це... Потім всі ці зоопарки контактні. Це не тільки питання для тих, які на вулиці, а це і про зоопарки контактні, невеличкі, да, які знаходяться. Це теж про те. І ми повинні, особисто люди, які живуть в нашому місті, повинні це заперечувати. А заперечувати тим, що підходити і роз'яснювати таким. Скільки було питань два роки тому було... Питання з конем, який упав на Дерибасовський. Це ж, ну, це ми пам'ятаємо питання. Ту історію, але да. Дивіться, от на ваш погляд, ті люди, котрі фотографуються, наприклад, на тій же Дерибасовській з тваринами, а хто ці люди насправді? Це ж не одесити? Це ж цей бізнес для людей, які приїздять з сіл там якихось, ну, правильно? Так, да, ви тут праві, тому що я зараз теж пройшовся по місту, і сказати, що це одесити, ні, одеситів практично невеликий відсоток, але ми приймаємо наших гостей. Всі ці люди – це наші гості, і ми повинні їм допомагати в цьому роз'ясненні. Що це являється деяким безкультур'ям, да, деякою... Ну дивіться, європейська людина, наприклад, вона ж не буде фотографуватися із тваринами там на центральній площі міста. Тобто Одеса себе позиціонує як місто міжнародного туризму, куди мають приїздити там люди з Німеччини, люди з Італії, Іспанії і так далі. Але виглядає так, що ми організовуємо бізнес для колгоспників, так? Ну правильно ж? Получається, що так. Ну, от, власне, і тут питання тепер до влади. Владлена, ми вам дякуємо, що ви до нас долучилися сьогодні і дійсно прокоментували ось ці запитання. От, на ваш погляд, що має зробити місто все ж таки, аби якось прибрати і чи реально прибрати з центральних вулиць міста ось тварин, наприклад? Я знаю, що департамент екології проводить рейди. Вот. Ну, к сожалению, наскільки я розумію, не дуже успішно, раз... Мы это все видим и наблюдаем. Опять же, проблема какая? Вот сейчас, вот, ввиду ужесточения законодательства, животных нужно изымать. Есть места, куда их? Вот самый главный забрать. Вопрос. Когда я прочитала, что вот голосуется вот этот вот законопроект, вот у меня возник по этому пункту возник вопрос. Куда? Голуби. Вот вызвали, хочет кто-то сфотографироваться, я иду, я вызвала полицию, муниципальную варту. И куда забирать? Вот, забирать. Вот стоит этот мальчик полицейский, задает мне один банальный вопрос. А куда? В свете этого же закона на одном из эфиров общалась я с Игорем Беляковым. Тоже мы вышли с эфира, я говорю, Игорь, у меня вопрос. Я говорю, если у вас, это коммунальное предприятие, есть бюджет на двух тигров, если вам привезут еще двух, вы их как будете кормить и содержать? То же самое, да, спасибо Игорю, он фанат своего дела, он просто, я боготворю его вот в плане, когда сталкиваешься вот с проблематикой диких животных, но зоопарк не безразмерен. Ему везут ежиков, белочек, голубей, синичек, воробьев, это что, такая городская фауна, да? Вот. Вот если ему сейчас начнут везти лошадей, ну вот изъяла полиция, куда везти? В зоопарк. Но сколько лошадей он может принять? Сколько он может принять голубей? Сколько он может принять других животных? То есть закон этот, опять же, еще раз повторю, закон прекрасный. Проблема в его практической реализации. Ну, давайте трошки більше розповімо про ось цей закон, про який ми говоримо. 15 липня Верховна Рада підтримала законопроект, що впроваджує в Україні європейські стандарти поводження із тваринами. От на його ухвалення тривалий час наполягали зоозахисники. Документ узгоджує українське законодавство із низкою директив ЄС, які стосуються якраз Європейської конвенції про захист тварин, хоча от Україна ратифікувала ось цю конвенцію ще в 2013 році, і фактично її норми не були імплементовані в українські закони.
В пояснювальній записці до законопроекту його автори розповідають, що чинна стаття Адміністративного кодексу України про жорстоке поводження із тваринами впродовж багатьох років фактично не діяла через неузгодженості в законодавстві. От щодо нововведень, то тепер будуть використовувати тварин у рекламі розваги закладів харчування. Це не можна буде робити. Також буде заборонятися утримувати хижих чи рідкісних тварин в неспеціалізованих місцях, таких як отруйні змії та хижі птахи. Ну і на додачу нові правила передбачають заборону жебракувати та надавати фотопослуги з дикими тваринами. Однак цирків, зоопарків і дельфінаріїв це не стосується, і також не можна залишати тварину в закритому салоні авто без людей за температури повітря понад плюс 20 та менше, ніж мінус 5 градусів. Обмежили і довжину прив'язі. Залишати домашню тварину прив'язаною можна лише з ланцюгом понад 20 метрів, а сторожових 10 метрів. Ну і до того, що тварин, навіть якщо вона прив'язана, має бути можливість сховатися в якомусь приміщенні чи споруді за температури більше 20 градусів плюс або менше нуля. І також не можна залишати без нагляду домашню тварину, прив'язану в громадських місцях, наприклад, поблизу зупинок та магазинів, і не можна дарувати тварин як приз чи премію, а ще завдавати їм болю, страждання або пригнічувати. Ну, насправді, зоозахисники боролися. Ви вдоволені ось цим законопроектом? Чесно? З одної сторони, так. Да. По крайній мірі, як сказала одна моя колега, вона говорить, хоча б тепер є на що опиратися. Тобто, да, в цьому відношенні, да. Тобто, призивати поліцію виконувати свої обов'язки, виконувати. Тобто, по крайній мірі, є к чому апелювати. А з другой стороны, я же говорю, что вот как бы я понимаю, что все равно мы упираемся в два очень сложных пункта. Это то, что вот если говорить вот сейчас о диких животных, местная власть пока что, я не знаю, может быть, в следующем году они обеспечат какое-то место, куда можно конфисковывать этих животных. Это первое. И второе, то, что правоохранительные органы будут готовы. Потому что вот то, что касается цепи, ну вы представьте себе участкового в селе под Одессой, который, я беру под Одессой, я не беру куда-то дальше, который ходит и меряет длину цепи. Практически. И даже если цепь короче, хорошо, он провел там разъяснительную беседу, хозяин говорит, у меня нет денег на другую цепь. Ну нет, и все. Что делать в такой ситуации? Конфисковать животное. Конфисковать. Опять же, куда его? То есть вот это вот одно, когда цепляет другое, я же говорю, да, теперь я могу вызвав поліцію на основі этого вирішити закону. Вирішити питання на місці. Да, ну, опять же, я забрала одну, три, п'ять собак, десять. Дальше. Ми опираємося опять то же саме. Он прив'язав другу собаку. А от, Вікторія, на ваш погляд, ось цей закон, він буде працювати чи ні? Я вважаю, що він буде працювати з напрацьованою практикою. Тому що так, як раніше в нас ось ця 89 стаття КУПАП практично не працювала та ці протоколи не складалися, а в кримінальному кодексі, як я вже сказала, не було відповідальності за тілесне ушкодження тварині, то зі змінами даними, і коли тепер слідчому дозволено все-таки вилучати цю тварину, питання про те, де це буде відбуватися, це вже, мабуть, спілкування, також і допомога зоозахисників, де можна буде цю тваринку залишити. Тому що раніше, наприклад, процесуальний кодекс, він не передбачав саме вилучення ось цих тварин. Вилучалось як речовий доказ, і на відповідальне зберігання, наприклад, поміщали до якогось закладу. Проте, коли, ну, коли в слідчого є конкретна норма, з якою він може працювати, йому дозволено дійсно вилучати цю тварину, то це плюс, відповідно. Загалом, цей закон, він підсилює відповідальність як адміністративну, так і кримінальну за жорстоке поводження з тваринами. Мені здається, що найбільш показовим в припиненні та унеможливленні в подальшому жорстокого поводження – це якісь показові справи. Тобто якісь голосні справи, які будуть доведені до кінця, де буде обвинувальний вирок. Одна була вирок 7,5 років позбавлення волі. Але ми бачимо ситуацію із парою подружньою, так, яка все ж таки знущалася і ні до чого це не призводить. Юлю, от на твій погляд, що може вплинути на ось цю ситуацію позитивно і чи позитивний цей закон?
Насправді, мені здається, що справа вирушила з мертвої точки, по-перше. По-друге, хотілося б зазначити, що ще у 2013 році наша міська влада приймала таке рішення виконкому, щоб заборонити торгівлю і, власне, фотографування з тваринами. А от, до речі, чи була конкуренція? Насправді, ти маєш на увазі під час нашого експерименту? Під час знімання, так. Чи підходили до вас правоохоронці, або хтось там з мерії, або там Криша? Я не знаю. Насправді, ось дивись, у 2013 році ще було прийнято закон, верніше, мерія на виконкомі вирішили, що будуть боротися з цим бізнесом, так? Але насправді ось ми проходили, ми більше години були на вулиці, і я кожен день спостерігаю таку ситуацію, що ані поліція, ані муніципальна варта, вона не звертає уваги на те, що тут є продавці. Ми дійсно стояли годину, і єдиний, хто наш був конкурент, це голуби. От люди, які ходять фотографуватися, вони на нас дивилися косо. Думаю, що вони тут забули? Ми змінили три локації. Новенькі, так? Так, що за новенькі, що вони тут забули? Але це був експеримент, по-перше, а по-друге, ти усвідомлюєш все, що робити цього не потрібно. І от наша міська влада, на чолі з Геннадієм Труханом, вони чомусь це не реагують. Хоча це під боком мерії. І ось, дійсно, ти приходиш от буквально 100 метрів, а тут голуби. Ну, що це відбувається? І це ось, це Одеса, це центр Одеси. І саме цікаве те, що депутати гуляють по Приморському бульвару. Та не фотографуються? Та нібито не помічали, хоча хто його знає, знаєш. Так. От цей закон, він дійсно такий невеликий крок до великого. Насправді його треба допрацювати. По-перше, куди будуть забирати животних? По-друге, де в участках це буде передбачено? Це ж не всі участки. Ми спілкувалися також з Ігорем під час експерименту. Він каже, що так, ми готові брати тварин, але ми не безгранічні також. І вони кажуть, так, ми будемо приймати тих, кого зможемо, але додатково там тигра чи лева не зможемо, тому що Це зрозуміло, тому що це питання все ж таки площі, якої може і не бути в Одеському зоопарку. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Власне, який висновок можна зробити, що закон класний, все якось пішло з мертвої точки, але залишається дійсно нагальне питання, куди ж дівати ось цих конфіскованих тварин. Я вам дякую ще раз. 800.